У мене є два заступника, чотири з яких вже місяць лежать в кабінеті міністрів, яких призначити неможливо. Не знаю чому. Каждого из киевлян я прошу с пониманием ставиться к этой проблеме. И просил бы также всех киевлян точно так же с особым составляющей обратиться к проблеме теплосбережения, подготовки к земле, и к земле. В Одесской области город 50 километров недалеко. 50 километров. Знаете, не в километрах из расстояния измеряется. 2 часа. 50 километров нужно ехать 2 часа. Те проблемы, которые есть у вас, это на самом деле также проблемы города, администрации, это мои проблемы. В этом случае, в этом ключе вы можете на меня рассчитывать. И все то, что в моих силах, в рамках законодательства Украины, я ваш помощник и слуга. Моя рука открыта для вас. Пожалуйста, давайте работать. Только лишь объединив усилия, мы можем изменить ситуацию. Чому ви не говорите, що треба? Я його люблю, блядь, этого Захарченка. Там нічого нету. Я прошу вас, ми сделаем для того, все для того, чтобы президента не было. На Майдане. Мы блокируем. Кабинет министров, мы не дадим вам возможности работать. Мы будем сделать все, чтобы не пошли в отставку. Нам не нужна кровь. Не поддавайтесь на провокации. А я твое отстоял? Мы не стоим свое. Так нет. Ты, сука, напился, блядь, а сейчас потом рассказываешь. Мы не стоим свое. Ты хочешь? Личко! Давай нахуй быстро. Часы, звони Толя. Стой! Сколько? Тихо! Я обращаюсь ко всем! Координуйте, збирайте людей! На Майдан! Я сподіваюся, що в найближчий час ми зможемо вже закінчити оформлення землі. Дякую. Віктор Олегович, ви сказали, що на ремонт печатника було потрачено 10 мільйонів. І автодор, який виконує роботу, прислав на мій запрос смету, там було вказано тільки лише 3 мільйони. Ремонт печатника включає в себе не тільки лише вулиці, тротуари, ті дома, які були в ходе действий, которые проходили на Крещатике, находились в ужасном состоянии. Поэтому смета это намного больше, чем 3 миллиона, включая площадь независимости, благоустройство территории. То есть автодор неверная услуга? Не только лишь автодор занимается ремонтом Крещатика.
там также территория, которая находится рядом, Благоустрой занимается, там Зеленбуд занимается территорией. Там достаточно много организаций коммунальных, которые занимаются благоустройством территории. Выйдите сейчас на Крещатик, выйдите на Майдан Независимости. В том состоянии, в котором он находился, и только состояние, которое на сегодняшний день, это две большие разницы. Это раз. Во-вторых, суммы до сих пор, до конца еще ремонт не завершен. Поэтому у каждой из организаций своя смета на ремонт. Наталья Владимировна, разглядает ли петушки, которые на метро? На сегодняшний день метро сбытковое, коммунальное предприятие метрополитена у нас сбытковое, и мы зараз розглядаємо, яким чином це підприємство повинно функціонувати і отримувати заробітну платню. Більш того, далі будуватися станції метро, більше того, обслуговування елеваторів, обслуговування всього составу. Великі гроші. І тільки від цього ми відштовхуємося в тому, що ми розглядаємо підвищення. Коли воно буде, зараз я вам не можу точно сказати. Скільки вам терміну потрібно, щоб зробити цей аналіз, аудит, коли ви все ж таки будете? Коли у нас буде чітка інформація, ми все готові обґрунтувати і після цього презентувати. Але так чи інакше підвищення тарифів киян чекатиме? Тарифи на метро у нас у Києві найнижчі, і впевнений в тому, що це питання виживання. Це не питання, хтось хоче підняти ціни. Це питання рентабельності підприємств, і вони повинні також отримувати заробітну платню, вони повинні також отримувати. А політики, вони від виборів до виборів кажуть, ні, в якому разі. Ми будемо робити все для того, щоб ціни. І популістськими лозунгами заганяють підприємства в той стан, в якому вони вже не можуть існувати. Стосовно гарячої води, пане Віталію, коли очікувати стосовно? Ще раз, багато спекуляцій на сьогоднішній день стосовно гарячої води. Ми можемо дати гарячу воду. Щоб холодна вода перетворилась в гарячу, її потрібно підігріти. Зрозуміло, для цього потрібен газ. Стан з газом. Ми чекаємо, коли нам дадуть газу. Газу немає. Ми знаємо, який конфлікт на сьогоднішній день. Газ перекрит Російською Федерацією. Ми залежні від газу. І тільки з цим пов'язано те, що на сьогоднішній день ще в деяких районах немає гарячої води. Але ми використовуємо всі можливості. Ще раз хочу підкреслити. Всі можливості для того, щоб в кожному будинку в Києві була гаряча вода. Вибачте, я ще раз звертаюся до киян. Ставтеся з порозумінням. Це екстрена ситуація, яка на сьогоднішній день є. І не тому, хто хтось там закрив гарячу воду, не хоче давати воду. Газу нема в країні. Країна знаходиться в стані війни. Я вибачаюсь, я з великим задоволенням зможу к вам підійти в перерві трошки пізніше. Ми зараз затримались тільки тому, що багато повідомлено замінування екстреної мери безпеки зараз при вході в будівлю. І з цим пов'язано у нас вже на півгодини затрималось початок сесії. Я повинен зараз починати, але з великим задоволенням зможу вам дати відповіді на ваші питання в перерві. Я дякую вам. Я в перерві згодом задоволений. Як в Прибалтиці некоторі латиші, естонці і так далі были в СС, в осужденной организации. Я одно могу сказать по этому поводу. Если человек одел форму СС, то есть четкое, он окрасил себя в те цвета, которые он окрасил себя. И люди, которые... Есть очень много по этому поводу точек зрения. Я четко придерживаюсь. И я четко понимаю, что те проявления, если вы уже так ребром ставите вопрос, конечно, что, ребром. Что якобы мы... Понял. Вот. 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 В
государственная святая Богородица, Украина, наша Украина, всякую добро. Так? А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.